Всім привіт! З вами школа на карантині, і сьогодні ми будемо малювати одного містера, трьох містерів у стилі шарж. Почнемо з правого боку. Почнемо з бороди. Борода в нього така квадратна, можна так сказати. Вище в нього будуть вуса, вуса в нього виходять за межі лиця. Трішки більше зроблю. Далі перейдемо вище. Вище в нього нос. Трішки витримо. Нос у нього схожий на клюв. Як у орла. Трішки заштрихуємо йому його вуса. Може я візьму ось цей, другий олівець. Ламався? Ні, він виляється, але можна на міші трішки малювати. Малюй, я його потім підстругаю тобі. Заштрихуємо брови. Брови ми йому закінчили. Зробимо йому зараз очі. Очі в нього такі, можна сказати, чуть-чуть закриті. Очі ми йому зробили. Перейдемо до зрачків.
Добре, добре, малюй. Метелика, що йому не треба намалювати, чи ще щось ти там хотів? А так, йому ще треба штрихувати. То буде дуже добре, давай тут я тебе заштрихую. Ні, я скоро заштрихую. Ще під вусами треба тінь зробити. Ще ліпше отак. Ой. Так, під носом тінь, обережно, Теодор, не спокійно сиди. Під повіками завжди теж темно. Теодор, штрихувати треба так. І все. І не маленький, ти бачиш, як я? Як я кістю роблю? І тут ми йому зробимо відблиск. Давай ще метелика йому там намалюємо. Так. Акуратно, спокійно стій. Угу. Значить, у цього персонажа, це один і той же самий персонаж, але ми його вирішуємо різними способами. Да? У першого була голова через квадрат такий розширений, у другого буде як груша, а в третього буде така динамічна, як свічка, да? Ну, я думаю, можна приступати до другого, той, що посерединці. Правда, Теодорчику? Угу. Ну, з чого ти почнеш? Почну покажеш... із брів. Почну з брів. Бо потім у мене подбородок не виходить, якби потрібно починати з високого. Добре, ти можеш почати з брів і помітити собі, де в тебе буде середина, да? Бо тут акцентується, де буде середина? Тут. Звідки вуса будуть? Тут ніз, тут добре, ось. Добре, просто ти собі маєш поставити крапочку. Це карикатура, як правило, карикатури акцентують увагу або на бороді, або на там, ну, на якихось певних відмінностях, так? Ну, давай, все. Ти бороду помітив, так? Добре. Вуса які будуть? Де будуть закінчуватися? Тут. Та тут я собі зробив таку. Оп. Я собі тут палочку. Лінію зробив. Молодець. Все. Бо коли малюєш, треба так, від тебе теж дітки, твої колеги вчаться малювати. Ти маєш позначити, тут у мене бає бути. Так? Звідки починається, звідки закінчується, які широкі, які великі. Малювати брови. Угу. Бо так ти собі в голові тримаєш, сам собі малюєш, і діти не розуміють. У них потім вийде, що ніс закінчиться тут. Да? В карикатурі дуже важливо, де що починається, яку частину ми скоротили, яку видовжили, да? Де так. Розширили.
дітки, якщо одразу так, вони намалюють брови, вони потім показуються і заштрихують. Не так. Будуть вони задоволені своїм результатом? Ні. Треба все помітити, а потім уже штрихувати. Таке вже місце темне, сильно перештриховане, вже важче буде витирати. Наша мета нашого каналу – не показати, які ми молодці, да? А поділитися досвідом, яким чином у нас це виходить і чому, в чому заключається наш успіх, правда? Добре. Під повіками завжди темніше. І другий зроби так. Добре. Перейдемо до носу. Ніс у нього вже більш такий, як клюв. Видовжений. Там був він розширений, так. А тут у нас видовжений. А тут видовжений, так. Да. Ану, давай покажемо, що там був розширений, а тут видовжений. Все добре, Теодорі, просто продвинуло, щоб в камері можна було проаналізувати. Малюй. Чекай, можна я ще тобі допоможу? Для того, щоб вуса були більш об'ємні, ми ділимо на 1/3 і показуємо, що тут у нас буде власна тінь, а тут це все заганяємо у тінь, да? Нижню частину. Так, молодець. Тоді будь вуса більш об'ємні. До речі, з брівками теж саме. Посередині на 1/3 ми зробимо трошечки темніше, але олівці наші не дозволяють нам, тому вже. Бачиш, який він тебе вийшов характерний. Один і той же самий чоловічок, але ми інакше вирішуємо. Десь розтягнули, десь скоротили, правда? Будете аніматорами, самими гарними. За цей карантин навчитеся і будете проєктувати український продукт, мультфільми, так? Да? Ще тут додаю гудзички, вибач, що я тобі влізаю в роботу. І тут гудзичок, і тут. Молодець. Бачиш? Ну, можна приступати до іншого? Теодор, я говорю, щоб було веселіше. Добре, ми можемо приступити до наступного. Ну, давай, придвинемо його, щоб видно було, добре? Так, наступний чоловічок у нас, він як свічка. Да, динамічний, видовжений. Знову. От так, тобі зручно. Так. Знову ми почнемо з брів, щоб у нас вийшло так, як цей. Він у нас такий реалістичний. Хіба з брів? Ми покажемо лінію середини. Так. Ось ми покажемо, тут, де будуть вуса. Тут, де будуть вуса. Тут у нас буде ніс. Вуса у нас будуть ось тут. Молодець, які довгі. Рот у нас буде тут. І у нього такий буде підборідок,
тільки він буде трішки менший. Все. Далі ми... Можеш починати з брів. Так. Дійсно. Брови в нього будуть такі квадратні, квадратоподібні, фігурні. Одна вище, друга нижче. Брова. Так. Так. То важливо. Дуже важливо в мультиплікації, тому що то передає емоції, правда? Так. Молодець, показав власну тінь. Брова стала більш об'ємною. Перейдемо до очей. Ні. Очі в мене не вийшли. Носик. Носик довгий, динамічний, видовжений, так. Да. Такий товстий. Я думала, що він худий, як лице. Трішки от так от. Далі ми перейдемо до волос. Головою закриваєш тентор. Власну тінь не посередині, а одна третя. Трошечки зроби її так. Метелика ще, да, тендорчику. Так. Це у нас вийшов, можна сказати, другий чоловік. Зовсім інший, да? Зовсім інший. Коли ми малюємо під віками темніше, одразу очі стають більш реальними. Оцечки. Ну, я зараз спробую приблизити всіх, щоб можна було проаналізувати, що в нас вийшло. Я приближу. Бай, я вже приблизила, я вже знаю, синочки, я вже навчилася. Ось такі у нас чоловічки.
Містери. Містери, да. Подивіться, тут у нього була довга шия. Тут у нього шия. Із-за того, що він схоже на талію. На талію дівочу, да. А в цього цей такий квадратненький. Всюди були вуса, всюди був ніс. Однаково ми малювали поза однаковим принципом брівки, вуса, але в залежності від того, чи ми тут розтягнули, чи тут розтягнули, чи тут звузили, у нас вийшли зовсім різні типажі. Да? Це дуже часто використовується в анімації, в мультфільмах. Так що вчіться, будете створювати український гарний мультфільм. Все. Що ж, підписуйтесь на наш канал, ставте багато-багато лайків. Дякую, всім, що ви з нами. Дякуємо, що ми з нами. З любов'ю до вас робимо українське. І хорошого вам настрою, хорошого вам натхнення. До побачення. Всім до побачення.